Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю! Це програма «Без проблем». Сьогодні гостем нашої студії буде цікава людина. Учасник клубу політтехнологів номер 1 України Олександр Ткаченко. Вітаю! Добрий день! Отже, сьогодні будемо спілкуватись на тему майбутніх місцевих виборів, які будуть проходити в жовтні місяці цього року. Олександре, у нас в Україні діє новий виборчий кодекс, який прийняли нещодавно. І за цим виборчим кодексом будуть проходити вибори в жовтні місяці цього року. Які особливості цього кодексу? Що нас очікує? Ну, насправді, говорити про те, що вибори будуть проходити прямо по ньому, зараз ще зарано, тому що, як тільки його прийняли, відразу були прям низка ціла громадських слухань, збиралися політтехнологи, політконсультанти, соціологи. Була зустріч, було декілька, цілий ряд, там близько 10 чи 15 зустрічей між ЦВК і багатьма різними консультативними групами. І всі, ну, тобто, розуміють і говорили про те, що в кодексі дуже багато помилок, дуже багато якихось недопрацювань. Тому виробили цілу низку змін в цей кодекс, і їх буквально на протязі, ну, от залишилося там 2-3 тижні, і їх повинні взяти і прийняти Верховною Радою. Там зараз ідуть вже консультації, декого ще не влаштовує. Тобто хочуть понизити планку фінансової застави, з, ну, щоб там було, по-моєму, 90 тисяч міста, тобто, що партійні списки, якщо це йде по кількості населення. Да, по кількості населення. От фінансова застава, і хочуть понизити, і зараз просто йдуть торги, чи 10 тисяч, чи 30 тисяч. Тобто, ну, там просто, ми ж розуміємо прекрасно, що тоді тільки великі партії зможуть прийти в міські ради, а маленькі такі проекти на якогось обласного значення просто залишаться за бортом політики. Тобто ті правила гри, які прийняті наразі, вони ще не остаточні. Ні, вони і, можливо, ще, будуть ще зміни. Ще там ще йдуть торги, і ми чекаємо. Ну, то просто там дуже багато різноманітних таких помилок, навіть в плані того, тобто, де чия відповідальність. Чи територіальна виборча комісія, чи там окружна, чи, ну, тобто вони там так заплутані, що їм треба розплутати, хто за що деяку відповідальність несе. Тобто там навіть по цій грошовій заставі, що грошова застава обов'язкова. Звучали суми, що вони дуже великі. Суми, ні, особливо, насправді, якщо вони йдуть в обласну раду і вищі, в містах, які, де багато населення. Насправді політика штука взагалі дорога. І застави, вони підйомні, просто справа в іншому. Справа в іншому, що навіть там є такий момент, що кажуть, треба грошова застава. Неважливо яка, просто потрібна. Але в переліку документів, які подаються на кандидатам на міські голови, немає цієї виписки з банка, що грошова застава внесена. Тобто людина кодекс приходить і каже, що я внесла заставу, їй потрібно повірити. Да, тобто немає навіть цього переліку. Тобто там таких, там є такий навіть пункт про підрахунок голосів, що вважають, що переможцем вважається той, хто набрав 50% від кількості виборців. Тобто загальної кількості виборців, не виборців, які проголосували, а кількості просто виборців. Ну, які зареєстровані на даному окрузі. Да. Тобто у нас там є, наприклад, там в окрузі, там, ну, наприклад, там 100 тисяч, от, а на вибори прийшло всього там 35 тисяч, а йому потрібно, щоб за нього 50 тисяч проголосували. Ну, тобто такі от технічні моменти, які зараз просто їх вирізають, правлять, міняють. І я думаю, що вже ми скоро будемо свідками прийняття вже всіх правок і вже будуть нові правила гри. Те, що нові правила гри будуть, це 100%. Те, що більшість людей, які хочуть балотуватися в депутати різного рівня і міські голови, не розуміють насправді, по яким правилам що і як буде, це також 100%. Тобто більшість не розуміє. Ми плануємо разом з колегами в найближчим часом в декількох містах України провести безкоштовні семінари
В Смілі буде проведений такий семінар? Так, такі будуть семінари проведені в Черкасах, Смілі, Кропивницькому, Олександрії. Ну, в містах, де я в більшості випадків консультую або працюю. Давайте більш поговоримо про Смілу. Місто Сміла має історію. У нас було 6 міських голів, і жоден з них не обирався двічі. Як ви думаєте, чому? На вашу думку? Ну, в Смілі, на превеликий жаль, така ситуація. У нас дуже сильно люблять популістів. Тобто у нас, гадають, що наступний буде краще, але, як показує практика, наступний гірший. А можливо, от така ситуація, що рівень міського голови під час своєї каденції був значно нижчий, ніж рівень депутатського корпусу. І це є причина того конфлікту, який от наразі, допустимо, є в Смілі. Ні, ну так не можна, ну рівень чого? IQ, рівень освіти, рівень управлінського, рівень досвіду якогось там. Такий рівень – це досить абстрактне поняття, тому що життєвий досвід там чи освіти, вони бувають різні абсолютно. Я вам не скажу, що прям депутатський корпус – це у нас взірець для наслідувань. Ну, ми, по суті, маємо тут і бачимо 5 років конфліктної ситуації. Ні, ну це інше питання. Тут же ж дивіться. Вона ж виникла на якійсь почві. Я вам поясню. Насправді є одна досить велика проблема. Проблема заключається в чому? Проблема заключається в політичній освіті як таковій. Тобто раніше існували вищі партшколи. Тобто, де людей вчили керувати, тобто, де людина набувала досвіду. А що можна хотіти від людей, які закон про місцеве самоврядування відкрили тільки тоді, коли вони почали цим законом тицяти один одному в лице? Тобто, депутати, в принципі, в більшості своїй, не читали той закон, по якому вони повинні були працювати. Ну, так само, як і цей. Ну, я прям не можу сказати, що міський голова не читав, але в мене є така підозра, що не дивилися вони в той кодекс, поки реально їх не почали вимагати від них, щоб вони працювали по закону. От. І вони один від одного. Тобто у нас депутати і міський голова вчаться працювати, знаєте, як розвідка боєм. Тобто вони почали робити, а потім давайте відкриємо книжку чи інструкцію, що ж ми повинні робити. Як ми це повинні робити? От, ми ж бачимо, що давайте так. В 15-му році, коли на хвилі, це можна назвати ура патріотизму, тобто коли били всіх поганих за все гарне, от герой АТО, хоча там є питання, переміг всіх, хто не герої АТО, і став міським головою. Ну, правильно ж так було, там, наскільки по суті, я пам'ятаю. Там, два основних кандидати, наскільки які, я пам'ятаю, які трохи змагалися між собою. Да, був Цепко і був Плюта. Плюта був у нас клятим регіоналом, от, хоча він досить потужний господарник. От, і людина реально розуміє, що відбувається в місті і взагалі в системі, тобто комунальні, що і як, і куди в нього досвіду хоч відбавляй. От, і прийшов спортсмен, герой, лідер клубу регбі, Цепко Олексій Олександрович. Тобто, і от він там переміг. За нього там люди повірили, там 7200 людей, чи скільки там він каже, за нього проголосували. От. Ви ще пам'ятаєте велику групу підтримки під кодовою назвою «Бабушки», яка за ним ходила. Пам'ятаєте, що там коло нього ще були багато інших людей, які буквально відразу від нього відкололися. Тобто відразу щось там пішло відразу не так. От. І там багато легенд є. Як вони почали встановлювати тут свою владу?
як від начальника поліції. Ну так, це історія була, да. Ми це все да. пам'ятаємо. Тобто є там певний момент, що він не свої повноваження передавав іншій людині. Ну, тоді воно вигадували, на фоні патріотизму, да, на вигадували, фоні всіх от подій, які відбувалися да. в той момент часу. Люди прагнули змін. Ну, люди прагнули змін, але ж зміни відповідно закону, а видумувалися якийсь совет старейшин, якийсь... ну, є виконком, а нам ще совет старейшин. Є радники, а нам, ну, то есть. Потім ота конфліктна ситуація, і депутати її знімали. І, грубо кажучи, від того, що не змогли наладити відносини, тому що ставлять особисті інтереси вище суспільних. Тобто, від цього пішов перший конфлікт. Ну, а далі вже по накатані. Далі ми бачимо цю історію, яка відбувається 5 років наступні, і до кінця цієї історії, по суті, залишилось півроку. І, на превеликий жаль, як такі політичні сили, під якими брендувалися депутати, коли йшли, вони хоч ідуть позапартійні, але ж вони все одно там йшли під якісь партії, там, і вони зараз в якихось фракціях. Тобто, ну, партії, тоді сугубо було висування партії, особливо висування була партія. Так, партії особливо не впливають на рішення депутатів, тобто, ну, ми бачили, що люди були в відповідних фракціях буквально там півроку, там, а потім почали розсипатись. Так, хто куди? Так. Вони почали розходитись, тобто, переслідуючи свої маленькі якісь меркантильні особисті інтереси. Тобто, Олександре, а от на вашу думку, які критерії виборець повинен висувати майбутньому міському голові? Основні критерії. Хто це повинен бути? Ну... критерії досить спірне питання. Ну, просто, ну, якщо я йду на вибори, ні, я розумію, чимось просто керуюсь. Дивіться. Я ж не голосую там за когось. Тобто, да, у мене якісь уподобання. Це можуть бути особисті уподобання. Уподобання на рівні, що я знаю того кандидата там, з тієї чи іншої сторони. Я чимось керуюсь. Чим повинна керуватись людина? Ну, скільки людей, стільки і думок. Один голосує за професіонала, а інший, як одна бабця казала, я голосую за Мороза, тому що він красивий. От, тобто, тут є багато питань. Тобто, одні шукають професіонала, інші шукають патріота. Одні шукають і професіонала, і патріота разом взято. Але є якісь, ну, нормальні стандарти, які можна було б, ну, чітко знати. Ну, потенційний міський голова повинен мати якусь відповідну освіту. Ну, освіта – це сам по собі такий, ну, нормальний ознак. Тобто, ви ж не берете в хірурги там, чи не берете в банківську справу людину, яка не має відповідної освіти. Да? Тобто, якраз є у нас інститут при президенті України, да, який готує якихось таких... Академія. І у нас є академія при президенті України, яка готує управлінців. У нас є багато інших інститутів, які менеджментом займаються. Тобто у людини повинно бути для початку розуміння менеджменту. От. І розуміння іншого, тобто як працює взагалі система міста, містоуправління. Є, ну, у нас... Тобто повинен мати ще, окрім знань, якийсь і досвід відповідний. Ну, досвід повинен бути по-любому управлінчий, хоч в бізнесі чи в політиці. Тобто він повинен бути. У нас є такий проєкт, називається... школа мерів. Тобто, де людей готують заздалегідь. Тобто, він може не бути мером, він може бути заступником, тобто, спокійно працювати. Тобто, він розуміє, як складається бюджет, він розуміє, як працює комунальна система. Тобто, тому що місто – це один цілий організм. Це велике підприємство, по суті, де куча ділянок всяких, і вони повинні взаємодіяти. Звичайно. От, ну і плюс у нас, на великий жаль, у нас в Смілі за всі 5 років відсутнє стратегічне планування. У нас взагалі відсутнє стратегічне планування. Чому так? Дивіться, коли прийняли закон про АТГ, ще ніхто не говорив, я перший почав говорити про те, що нам потрібно, тобто, думати про те, щоб створити Смілі АТГ. Тому що у нас Сміла, по великому рахунку, ну, вона... знаходиться в якихось територіальних межах. Вона в територіальних межах, з якими не можемо вийти. І у нас наша свалка знаходиться в територіальних межах уже іншого ОТГ, яке ми повинні будемо платити кошти. Якщо ми захочемо поставити якесь підприємство,
по всім нормам ми не зможемо нормально всунути, тому що у нас, ми також з усіх сторон селами. У нас і територіальне обмеження міста. Да. І в межах цього міста. І це місто, воно вже розписане, де воно вже розписане чи під забудови, чи вона Смілі немає куди розвиватися. І депутати на той час, коли повинні були вони займатися питаннями розвитку міста, стратегічного розвитку міста, ОТГ створювати Смілянське, вести перемовини з головами сел. Вони... Можливо, це не прерогатива депутатів, а це ж все ж таки прерогатива виконавчого гілки влади. Ні. Розробляти стратегію і виносити її на затвердження депутатам. Суть була не в тому. Тут було більш політичне рішення. Тобто, там повинна ж бути все одно ініціатива. Тобто, хтось повинен виступити з ініціативою, чи місто, чи село. Тобто, повинно, треба було провести певну роботу. Тобто, потрібно було провести якийсь ряд заходів, зустрічей, перемовин. Тобто, депутати повинні були показати, що вони також хочуть йти вперед. Але знаєте, в чому проблема? Ми навіть, я один із перших, хто про це почав говорити і намагався якось... залучити до цього процесу депутатів, і ми навіть їздили з тим самим Романом Хоменком, ми їздили по селах. Була відповідь дуже цікава у депутататів. Да, Сміла, в принципі, було... У депутатів тих, до кого їздили. Да, і у голів. Була відповідь досить цікава. Мені, вона була, я не скажу, що прям очікувана, але я не думав, що прям так от в лоб скажуть, без підбору слів. Вони сказали, навіщо нам проблемне місто з вашими мільйонними боргами? Якщо ми приєднаємося до Сміли, то наші маленькі мільйонні там ваші бюджети... Ваші борги стануть і нашими боргами. І ми просто наших коштів, нашого бюджету, ми просто вже ніколи не побачимо. Ну це слушна позиція. Да. Навіщо лізти туди, де невідомо, що буде? Да, і від цього всі відмовилися. Тобто, замість того, аби депутати вирішували питання, і виконком в тому числі, тобто вирішували питання якось об'єднувати навколо себе села, тобто навколо Сміли, то щоб у нас було одне велике ОТГ, ми отримали те, що отримали. Мало того, можна було навіть зараз в Кабінеті міністрів України до останнього, я знаю просто приклади, в мене є приклади зараз, було ОТГ, але в одному місті доказали, що неправильно об'єдналися, і там ОТГ 17 сіл, від цих 17 сіл відрізають 8 і віддають в місто. Тобто і в місто вже тепер є куди рости. Ну так, тобто є майбутнє, територіальні межі збільшились. А так у нас буде Смілянська територіальна громада в межах міста, існуючого міста Сміла, яке діє наразі. Тобто смисл взагалі просто відсутній, ми не маємо. І, на превеликий жаль, це все трапилося в той момент, коли у нас і в виконкомі, і в Раді було розброти шатання. Тобто була війна, яка і триває, триває, а на майбутнє ніхто не дивився. І не дивляться. На превеликий жаль, не дивляться. І ми свідки цього всього. Тобто і губернатори, вже ж не один, а три губернатора приїжджають і намагаються помирити. І є таке... сленгове слово, яким вчителі в школі кажуть «позорище». От це Смілянське велике на всю область позорище. Тобто можновладці з різних рівнів намагаються замирити людей, які просто на особистому конфлікті отримали, ми отримали особистий конфлікт замість вирішення загальносуспільних інтересів. Хто може, на вашу думку, на наступних майбутніх виборах претендувати на крісло міського голови? Насправді людей не так і багато, близько 10, то, що видно зараз. Був навіть проведений такий мною невеличке опитування в соціальній мережі Facebook, де по кожному особисто в людині я просто питав, чи підтримуєте ви там цю особистість на виборах. І я нарахував чи 10, чи 12 прізвищ. Тобто це відомі прізвища, тут, як кажуть, шило в мішку не сховаєш. Це перше наперво, це діючий міський голова Олексій Ципко, це секретар міської ради Віктор Федоренко. Це, в мене є така от дуже велика підозра, що Вадим Решетняк захоче піти в міські голови.
тому що рейтинг виборів в Верховну Раду показав, що сміляни люблять цього міського голову. Який і, залишив да, якийсь да, слід да, за да, собою. Да. Він був саме позитивний. Він був саме, да, саме позитивний міський голова за всю історію незалежності. От, плюс я знаю, що люди дуже позитивно налаштовані до Ананка. Це тобто, директор да, СКП да, комунальний. Да, тому що він молодий, талановитий керівник, який зумів вивести підприємство з банкрутства, і його колектив любить, і відстояли тоді, пам'ятаєте, конфлікт, коли його намагалися звільнити з роботи, і перед міською радою стояли трактори, тобто воно ж нікуди не ділося. Тобто за нього був і колектив, да, і не тільки колектив, да, там були і сміляни приходили тоді. Да. От, А от ще таке питання. Дивіться, от, наприклад, з перелічених вам з вами осіб, ну, я думаю, досить велику буде роль відігравати команда, яка є у того чи іншого кандидата. У кого з них є така команда, як ви думаєте? Ну, тому що міський голова сам нічого не зробить. Це є багато посад, да, ключових, і там повинні бути такі ж люди, які і міський голова. Не тільки однодумці, а й професіонали. Дивіться, ми бачимо, наприклад, те, що є у міського голови зараз, так? Тобто у нього є, в принципі, двоє людей. Ну, це не команда двоє. Ні, це не команда, я маю, до яких він опирався. Але ж ми добре пам'ятаємо, хто з ним приїхав в 15-му році. Тобто та його команда. Тобто на місці у нього, як такової, команди немає. Він, ну, в нього немає на кого розраховувати. Якби в нього були, то ми б їх бачили зараз. Ну, це логічно. От, у Віктора Антоновича, в принципі, там його команда певна є із тих депутатів. Діючих депутатів. Да, тих діючих депутатів, які працювали там на різних посадах в комунальних підприємствах. І в ЖКХ, і в Міфіка, і, ну, тобто, в принципі, і на водоканалі. Там, тобто, в нього, в принципі, є на кого з таких опертися, але ж, знову-таки, ці люди себе дискредитують уже п'ятий рік. Тому я не знаю, наскільки така команда, вона дієва. У Вадима Решетняка, ми добре пам'ятаємо, там у нього студентс. Юрій Іванович. Да, досить гарний управлінець, який себе показав, як, ну, професіонал своєї справи. Тобто він постійно був на своєму місці, постійно вирішував питання, тому в нього є. От, а у Сергія Васильовича Ананка, як ви гадаєте? Ну, Ананка, швидше всього, буде опиратися на когось своїх підопічних на комунальнику, плюс у нього є тут підтримка, знову ж таки, серед певних депутатів, серед підприємців міста. Тому я думаю, що він знайде чоловіка 3-4, які точно будуть коло нього, які будуть виконувати його команди і будуть працювати. Тобто мені здається, що от якраз у цих двох людей є, ну, про що говорити. Але ж знову таки, дивіться, в чому ситуація? Ситуація заключається в слідуючому. Наскільки мені відомо, в місті Сміла не проводилося нормальних соціологічних опитувань. Тобто ще в якому це? В 19-му році були опитування, коли йшли люди в Верховну Раду. Там було проведено певний ряд опитувань. Після цього жодних. І тому, як люди вийшли з карантину, і які в них настрої, кого вони готові підтримувати. Ну, ми не знаємо, він ще карантин, да, продовжується, по суті. Ну, по суті, він на папері продовжується, багато людей вже вийшло. Тобто, у нас на центральному ринку взагалі не пройти, машин стільки стоїть в три ряди, що, ну, я не скажу, що у нас карантин, прям як карантин. Тобто у нас народ весь вийшов на вулиці, і можна проводити якісь соціологічні опитування, заміри і розуміти, що відбувається. От, в політконсультуванні є така перша, є таке перше правило, що сама перша помилка – це ствердження «я так думаю». Чому? Тому що ми всі про себе думаємо лише в позитивному руслі, що от я думаю, що воно отак, значить воно отак. А насправді, як думають громадяни міста, як думають потрібно виборці, да, громадян. Да, треба чітко спитати, що відбувається. Тобто, як відбувається. Тим паче, що я не скажу, що проводили якісь роботи міський голова і команда протягом цих 5 років. Тобто, ми чекаємо ті самі там робочі місця обіцяні. 7 тисяч. Да, ну,
Ну, 7 тисяч, це зрозуміло, що це був популізм. Ну, хоча б 500, ну, хоча б 1000. І не на комунальних підприємствах, тому що модернізація завжди під собою тягне зменшення робочих місць, оптимізацію виробництва, але або якщо збільшення, то там збільшення реально несуттєве. Там, ну, 5-7 чоловік, це якщо якесь суперновітнє обладнання, до якого потрібні якісь там спеціалісти дуже вузькі. А так, то взагалі оптимізація завжди за собою тягне зменшення кількості робочих в будь-якому підприємстві. Тому що або новітня техніка, яку треба обслуговувати одній людині, там, а не трьом, або це якісь станки ЧПУ вже комп'ютерні. Тобто, ну, людина не потрібна. Тому виникає питання, що це повинно бути якесь підприємство, фабрика, завод, неважливо, яке повинно працевлаштувати там 100 чоловік. Ну, для цього потрібно прикласти зусилля, щоб сюди хтось приїхав, побудував, відкрив. Так. А для цього повинна бути і команда, яка з тобою рядом, звичайно, і твоє ім'я. Звичайно. І ти повинен людей зацікавити чимось. Звичайно. Тому на даному етапі, ну, я не бачу, як він зможе за останні півроку вирішити це питання. Тобто, плюс, я ж кажу, що ми можемо пригадати, як в 2015 році піднімалося питання нашої цієї мусорки, полігону, що там сточні води течуть вниз. Ну, цікаво просто, чим це все завершилося. Це було під час його передвиборчої кампанії. Ну, так, це те, що називається точка входу. Тобто, точка входу в виборчу кампанію. Тобто, вони взяли тему, з якої вони почали розганятися, що ходили там 5, 7, 10 чоловік в камуфляжах і всім задавали питання, людина сиділа в напрягі і не знала, як відповідати. От, ви зрозумієте, в 2014 році вимагали від депутатів партії регіонів вибачатися за те, що вони в партії, а я думаю, що в 2020 році треба вимагати від депутатів взагалі вибачатися за те, що вони пішли в депутати. Слушна думка. Тобто, ну, реально просто колапс і більше нічого. Ви знаєте, я там зараз співпрацюю з іншими містами, і в одній з розмов секретар міської ради іншого міста, ми їхали в машині повз Смілу, і вона каже, раніше, вони дуже часто на Київ їздять, каже, раніше для мене Сміла була взірець. Каже, я проїжджала, дороги цілі, все пофарбовано, метено, все підстрижено, каже, ну, вони по центральній дорозі просто приїжджали і летіли собі далі. Каже, і я завжди думала, це круто, люди працюють. А тепер, каже, я їду і розумію, що, ну, тепер вже ми круто працюємо, а вони не круто. Тобто Сміла перестала просто бути взірцем. От і все. Хоча, ну, нічого не заважало працювати. Олександре, а на вашу думку, скільки коштує приблизно проведення виборчої кампанії в місті Сміла для міського голови? Ну, дивіться, питання, скільки коштує, воно досить цікаве. Чому? Тому що, знову ж таки, опираючись на рейтинги, да, одна людина може бути суперпопулярною серед населення, і йому треба лише просто заявити про те, що він іде на міські голови, там зробити пару якихось акцій, і лише, ну, повідомити своїх виборців про те, що я про йду. Свої наміри. Про свої наміри. І виборці прийдуть, про нього проголосують. Інше питання, коли людина невідома і збирається, або з великим антирейтингом і збирається йти на вибори, і йому треба довести виборцю, що він все ж таки не такий поганий, як здається, і він заслуговує на те, щоб стати міським головою. Але, ну, я можу сказати, що взагалі не в Смілі, а по Україні на даному етапі економічний розрахунок десь приблизно трат, ну, приблизно, десь $10-15 на одного виборця. Ну, це не в плані того, що купить, а в плані того, що це витрати. Ну, проведення якихось кампаній, заходів, це друк, там, мас-медіа. Так. Просто коли, ну, от, є просто арифметичний розрахунок, от, наприклад, для того, щоб стати міським головою в місті Сміла, потрібно, щоб це проголосувало 7 тисяч плюс. От треба назбирати на всій Смілі там 7 тисяч людей, а може і більше навіть, може там до 10 тисяч людей. Ну, в залежності від скільки прийде голосувати. В залежності від конкуренції. От дивіться, якщо, наприклад,
прийде там, ну, наприклад, там, кандидат Цыпко, да? От він там певний, там, у нього є певний рейтинг. І він почне там агітувати за себе, і він знає, що йому треба набрати 7 тисяч. І от приходить кандидат Решетняк, і він знає, що йому треба набрати 7 тисяч. Тобто, і виходить, що за цього будуть голосувати дуже багато людей, і за того можуть голосувати ще більше. Тобто, а сумарна кількість виборців, вона ж невелика, вона незмінна там. Да? Тобто, виходить, наприклад, на всю Смілу там, виборців, там, ну, знову ж таки, 52 тисячі, 50 тисяч, да, на вибори ходить приблизно там, 45%. Тобто, там, 25, ну, там, наприклад, 25 тисяч виборців, а кандидатів чоловік 10. От, тобто, і виростає ця конкуренція, що тоді виходить, що, да, що треба да, більше боротися, якихось більше акцій, якихось більше там, ну, ефемерних подарунків, там, чи, ну, тобто, щось робити треба. І оце щось робити, воно тягне за собою кошти. От. Ну і ну, читайте, 7 тисяч, там, 8 тисяч, 10 тисяч виборців, множимо, додаємо один нолик, і ми розуміємо, скільки це сума в доларах. Від 70 там, до 100 тисяч доларів буде коштувати виборча кампанія в місті Сміла. От, знову ж таки, в кого такі кошти є, ну це треба ж дивитися, розумієте? По деклараціям. Тобто, ну і по деклараціям також. Ну, тобто, діючий міський голова може спробувати спертися на адмінресурс на той самий. Тобто він може спробувати якось напрягти там квартальних голів, там, може спробувати попрацювати з головами СББ, тобто якось їх там ну, стимулювати, тобто якимись обіцянками, там, може і задіяти там певні якісь речаги виконкому, там, ну, тобто, там провести якісь ремонтні роботи, там, кудись бюджет трошки там, ну, чуть-чуть там перенаправити. Я не кажу, що прям візьме весь бюджет. Ні, ну, вони ж можуть там преференції зробити. Можуть. Ну, можуть, да. Тобто, ми чому тут будемо сприховувати? Можуть робити преференції, можуть. От, там, наприклад, не давай 2 місяці лікарям зарплату, там, нате вам зарплату, і о, бачите, який він класний. Тобто, тут теж варіант, теж варіант. Тобто, ну, це просто вже як політтехнологічні дії, як це використовувати в своїх інтересах. От, в той же час Віктор Антонович не бідна людина, в нього є свій бізнес, який приносить йому здобутки, тобто нормальні. Тобто він може виділити власні кошти. Да, він може виділити просто власні кошти і заплатити за цю кампанію. От, так само і Вадим Решетняк, він багата людина, яка може спокійно заплатити. Ми бачили, як він йшов на вибори в Верховну Раду, тобто він готовий до трат. От, ну, пан Ананко, я не знаю, його декларацію не заглядував, але я думаю, що знайдуться смілі бізнесмени, які захочуть його підтримати. Тому що молодий, талановитий, чоб ні. Тобто, от, ну, а інших людей спиняють або амбіції, або скупість, тобто, хто готовий, хто не готовий витрачатися. Ну, по факту вони стають статистами. Так, да, да, да. В більшості випадків людина йде на вибори міського голови, аби для того, щоб заробити якісь політичні очки, щоб потім десь запропонувати свою кандидатуру. Якісь посади да, певні. Да, да. Всі будуть бачити, так, це ж відома людина, вона ж і балотувалася, в неї є амбіції, ну, чим спробувати його там на якійсь посаді. Тобто, в принципі, це вполне логічно. І такі дуже багато хто так робить. Тобто, просто набиваючи собі певні очки. Дякуємо вам за відкриту і відверту розмову. І сподіваємось, що коли будуть відомі вже остаточні правила виборів, ми з вами зустрінемось і обговоримо в цій студії ці правила, які будуть діяти у нас восени на місцевих виборах. Дякую ще раз. Да, я вам дякую за те, що запросили. І так, ми проведемо тут лекторії, і після цього ми зможемо це все обговорити в студії. До теми місцевих виборів ми будемо повертатись ще неодноразово. Але я сподіваюся, що після 25 жовтня в Смілі буде без проблем. Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським.